продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Поки влада вирішує, як боротися з дефіцитом хлору в Україні, миколаївець Віталій Настенко знайшов вихід. Завдяки спеціальному пристрою виробляє речовину – аноліт нейтральний, яка очищає воду від бактерій. Як працює апарат, чоловік розповів нашим кореспондентам. Для роботи установки для електрохімічного синтезу активованих дезінфікуючих, стерилізуючих та миючих розчинів потрібна вода та сіль. Готується раствор із таблетированої або хімічно очищеної солі на літр води, на літр, півтора літра води, додається 350 грам солі. Через 10-15 минут вона розпаряється, раствор готовий. Підключають її к сіті 220, підключають її к воді. Ну, желательно подключать через механический фильтр, ну, чтобы не попадали частички. Подключается сброс, так называемый в народе говорят, живая вода под названием каталит, и получают раствор аналит нейтральный. Все, он сохраняется долго, если его приготовить. И принцип работы заключается в чем? Что вам нужно только, остается только отрегулировать подачу воды, загорается лампочка, він вже працює. Віталій Настенко впевнений, така технологія допомогла би миколаївцям подолати проблему дефіциту хлору. Установка дозволяє працювати з переривом на охлаждення по 18-20 часов. За 10 часов ми отримаємо при производительності 1000 літрів, 10 тисяч літрів раствора. Тобто, розведя її 1:5, ми отримаємо скільки? Мы получаем 50 тысяч. Я думаю, что для города, для обработки воды и для других нужд это вполне хватит. Экономия была бы финансовая – раз. Качество обработки было воды – два. А теперь не забывайте, что у нас еще есть сточные воды, которые выбрасываются на намыве. И знаете, какая нагрузка? Сколько там бактерий? Нет? Документ могу показать. Делали анализ буквально свеженький. Холерные эмбрионы, все остальные бактерии, потому что у нас не обрабатываются фекалии наши. Розчин необхідно готувати у спеціальних умовах – кімнаті з вентиляцією. Адже аноліт нейтральний має яскраво виражений запах хлору та може нашкодити домашнім улюбленцям. Техніка безпеки, просто техніка безпеки, щоб не дихати цим газом, який виходить аноліт. Раз. І второе, щоб не качал компрессор и не нагружал аквариум. Выключите компрессор, чтобы аквариум не попало хлор на раствор. Вы не слышите, а рыбки почувствуют, чтобы они не подавились. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, в Україні і в Миколаєві, зокрема, виник дефіцит хлору, який додають до проточної води для її очищення та дезінфекції. Через це Миколаївводоканал обмежив постачання води. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич на засіданні 40-ї сесії прокоментував цю ситуацію так. Хочу пояснити всім присутнім і представникам ЗМІ. В нас щороку відбувається закупка хлору, відбуваються тендери на поставку хлору протягом року наступного. Тобто в 17-му на 18-й, в 18-му буде відбуватися на 19-му. Якщо такий тендер відбувся і він продовжується, то не можна замовити послуги з постачання хлору вже більше ні в кого, ніж у того, кого ти замовив. В інакшому випадку потрібно розривати договір, що не поставляється, об'являти новий тендер і виходити на закупівлю хлору. Але це процес, який займає біля 2 місяців, а хлору нам вистачить ще там на 7 днів. Тому питання таке, що нам робити? Ми знайшли там вихід, хлор буде, все буде нормально, не переживайте. Я не можу вам казати, бо це є державна таємниця. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться по обіді о 13:30. До зустрічі!